Дуже швидко було розтиражовано відео, на якому начебто нардеп Андрій Денисенко заважає затриманню цинічних бандитів, як було повідомлено. Я була свідком цих подій, у мене є свій варіант відео, я теж можу його надати, який я знімала на телефон. Я хочу пояснити, що відбувалося, яким чином це надалі використовувалося. Ми разом з паном Денисенко, просто їдучи в автомобілі, побачили факт затримання людини. Ну, не побачити його було неможливо, тому що це порядка там 30 автоматників, повні розкладці в центрі Дніпропетровська. Ну, якось не звернути на це увагу було неможливо. Людина, яка затрималася, нам чудово відома. Вона відома половині міста Дніпропетровська, бо це і громадський активіст, якою, ну, просто впізнаний в обличчя. Ми побачили, що його затримують, зупинилися з'ясувати, що сталося. Коли ми побачили, в якому стані знаходиться затриманий, ви знаєте, у мене просто, блін, волосся стало дибки. Тому що людина, вона була не просто побита, вона була просто побита по-звірячому. У нього були сліди від того, що його розстрілювали гумовими кулями. У нього була повністю голова вся залита кров'ю, ноги, руки, все було скривавлене, ну просто шматок м'яса. У людини, в мене є ці фото, у людини були просто вирвані куски м'яса з рук. Ви розумієте, що творили? Він не міг стояти він не міг надати пояснень, він не міг стояти на ногах, взагалі його трусило. Ну, це от просто, ну, жахливе видовище, це середина дня в місті Дніпропетровську. Зразу же, побачивши цю ситуацію, я викликала наряд міліції 102. Тому що люди з автоматами в балаклавах, без будь-яких пізнавальних знаків, вони, звісно, повідомляли, що вони альфа. Але, ну, тільки на слово можна було повірити. На всі мої питання, я кажу, я адвокат, поясніть мені, що відбувається? Чому ця людина в такому стані? Що сталося? Чому? Куди і що відбувається? Ми не отримали жодних відповідей, ні я, ні народний депутат, тому ми викликали відповідно наряд міліції за телефоном 102. Це все зафіксовано. Я повідомила про факт побиття співробітниками правоохоронних органів начебто, людини, яка затримується. І наполягала, особисто я наполягала на тому, щоб до приїзду відповідного наряду міліції ця людина залишалася на місці вчинення злочину, бо це саме злочин. Коли я намагалася це зняти, цю ситуацію, коли Дембінського його почали просто силкома засовувати в автомобіль, от саме це відео, коли намагалися завадити цьому, пан Денисенко намагався дійсно завадити цьому, щоб його, то що ми не розуміли, куди його повезуть і взагалі, чи він залишиться живий. Я намагалася зняти це на відео. Мене так достатньо нечемно прихопили за горло, відібрали телефон. З цього приводу я звернулася до органів МВС, тому що це є відповідна кваліфікація цих дій. На мене, як на адвоката, було здійснено напад. Людина просто відібрала в мене телефон і повернула після того, як його же колега відповідно сказав, блін, що ти робиш, поверни телефон, це ж адвокат. Це все відбувалося в центрі Дніпропетровська, просто на глазах у там достатньої кількості свідків. Люди готові свідчити, тому що були просто в шоці від цієї ситуації. Після цього це відео було розтиражовано по всім каналам з повідомленням, що от ватажок бандугруповання «Січ» Андрій Денисенко намагається затримати. Розумієте, вся ця справа, от правильно сказав Віталій Погосян, ми коли прибули на розгляд запобіжного заходу, оскільки ми як адвокати вступили в цю справу затриманих, я вже навіть не можу визначити, скільки людей. Тому що людей просто таке враження, що от є якась рознарядка, їх хапають просто на вулицях, і там лунають 30, 40, 50 осіб. Я не знаю вже навіть, хто затриманий, хто ці люди. Але перші затримані, яких ми, власне, за руку привели давати свідчення, але натомість вони були затримані, коли ми приїхали для прийняття участі в запобіжному заході, маленька будівля суду в маленькому Маріуполі оточена щонайменше, ну, близько 100-150 людей з автоматами. Ви розумієте, це судовий процес. Це відкритий судовий процес, це анонсований відкритий судовий процес. Тому що я чому звертаю на це увагу? Тому що пан Наливайченко, він неодноразово казав, що ми будемо вимагати прозорості і відкритості. Шановні, я теж вимагаю прозорості і відкритості, тому що в першому ж засіданні обвинувачення звернулось до суду з клопотанням про проведення в закритому режимі. Це клопотання задоволено.